31 людина загинула внаслідок руйнування Каховської ГЕС на контрольованій українським урядом території. Такі офіційні дані назвав очільник МВС Ігор Клименко. Уточнюється, що 29 з них – це мешканці Херсонщини, 2 – громадянина з Миколаївської області. І щодо матеріальних втрат, то, за словами міністра, остаточних підрахунок ще не завершений. Нагадаємо, вночі 6 червня росіяни підірвали дамбу Каховської ГЕС. І внаслідок масштабної техногенної катастрофи були підтоплені близько 80 населених пунктів.